Сашка, пожалуйста, як ви працюєте? Ось бачите, що багато закладів не працюють зараз, а ви все ж таки наважилися. Так, дивіться, ми ще місяць тому подумали про те, що нам потрібен генератор, і вдало його купили. Ось тому до нас можна прийти у будь-який час. Ми завжди його заправляємо бензином, завжди працюємо. У нас можна підзарядитися, купити каву, випити і з'їсти якийсь десерт. Ми піклуємося про наших гостей і намагаємося зробити так, щоб всім було добре. Добре, і скажіть, будь ласка, ось за останній час, коли був блокаут, багато людей приходить чи ні? О, кількість людей дуже збільшилася через те, що у багатьох закладах і у людей немає світла, а у нас є, тому вони до нас приходять. Ну, вот этот. Не, подожди, привет. Вот этот вот, да. Сердечко на приват.